О, что, Тони, ловишь? Вене, классно? Так, вот наша рыбка. Так, ну що, рибаки, приїхали рибачим. Робимо вже скільки, ти вже три штуки наловив, так? Камбал. Саме більше це наш от Самоїлка. Скільки? Чотири штуки, так? П'ять. Ще й краба піймав. О, все. Ось так от наша рибалка відбувається. От всі рибаки ловлять, там і Катя вже піймала, і всі, коротше, піймали. О, хоч вже сьогодні одну рибку піймав, зато саму здорову. Все, наконец-то. Вот еще одна. Смотри, Самоїл уже две. А ты увлекся. О, Самоїлка, все. Забивав рибу, тепер давай сюди ложи. Тепер давай постав її туди. Так, вот тоже рыбаки. И вот еще один главный рыбак. Что там, рыба ловится? Да. Так, рыбка клюет. Шесть рыб. Один краб. Зараз приплили ми на остров, тепер будемо гуляти. Вон зараз там теж ходять ракушки, шукають наші, а хто просто наслаждається островом. Рубін наслаждається на острові. Це сюди вода можна буде? Ага. Том Круз. Рубим на чистой рыбы уже. Да, все. Жареха будет. Все, сейчас будем жарить. Смотрите, как пытались. Так, на вечер сейчас будем костер палить.